ким ти мрієш бути, коли виростеш? Давним-давно існували діти, які впевнено відповідали, що будуть вчителями. Про що ж мріють зараз ті з них, чия мрія тоді здійснилась? А вже ж, зрозуміло, про перемогу ми всі мріємо. Але перемога – це також і гідні умови праці. І ця мрія об'єднує викладачів по всьому світу і спонукає їх виходити на акції протесту. 5 років страйкування в американських універах, 1000 викладачів на акціях протесту. Боротьба триває. Угорщина, 15 вересня 2023 рік. Багатотисячна демонстрація студентів та вчительок. Україна – триває боротьба, яка вимагає вашої участі. Чому ж страйкують викладачі? Шок, сенсація! Ставка викладачів і викладачок з PhD в Україні становить 9 тисяч гривень. А навантаження – як на цілодобовий робочий день. Адже, окрім лекцій і семінарів, їхні обов'язки включають перевірку робіт, екзамени, заліки, керівництво практиками та дипломними роботами, написання і публікацію власних статей, звітність та розробку нових курсів. Саме хронічне перенавантаження та вигорання робить з деяких наших викладачок таких неприємних людей, яких нудно слухати на парах і страшно бачити на екзаменах. Тож, нещасний викладач – це погана якість викладання. А погана якість викладання сприяє появі невмотивованих до навчання і не надто щасливих студентів. Тому ворогувати – не варіант. Краще єднатися у спільний студентсько-викладацький рух за гідні умови праці та навчання. Непогано? Тоді вимагай доступну та якісну освіту у відбудованій Україні.